близько сотні миколаївців вийшли у центр міста мітингом, аби змінити постачальника комунальних послуг. На всеукраїнському чемпіонаті з греко-римської боротьби є переможці із Миколаєва. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Проти двох рахунків за комунальні послуги мітингом зібрались миколаївці на вулиці Адміральській, неподалік від площі Соборної. Площадь наша, значить наш мітинг зареєстрований. Ми тут зібрались всі місті, щоб всі бачили. Посиділи на лавочці, віддихнули, подихали свіжим повітрям, а тепер потихонечку починаємо працювати. Мітингувальники розташувались на проїжджій частині. Учасники – жителі мікрорайонів Соляні, Північне, Кульбакіно та Інгульського району. Виступають проти керуючої компанії «Місто для людей», постачальника житлово-комунальних послуг. Мешканці будинків отримали два рахунки – від старих ЖЕКів і від нової компанії. Чому ви сюди прийшли, власне? Чому ще відстоюєте сьогодні? Ми прийшли за право вибору. Ми прийшли за право вибору, щоб у нас було право вибору, щоб ми могли, щоб до нас прислуховувались і добитися свого. Там прийшли платіжки. Це ужасно. Це виходить, що за до нас прийшли рахунки. Це жахливо. Це виходить, ми повинні заплатити десь 500 рублів, гривень, так. Один вимагає, бо він працював, і інший вимагає. У нашому будинку, я живу на Мира 54, у нас люди не будуть платити, поки все це не вирішиться. Все ж таки повинні вирішити, що робити, ось. Безсовісний. Він зажравшися вже. Безсовісний. Він зажрався.Ався вже, кишені набив, а ми старі ледь зводимо кінці з кінцями. А він чогось придумав, плату таку дику. Передайте йому привіт і скажіть йому, що він свиня. Мітинг тривав годину. Представники міської влади до мітингувальників не вийшли. 15 жовтня – офіційний вихідний день. За результатами акції учасники склали та підписали резолюцію. Ми єдине просимо в мера почути людей. Тут нема ні переможців, ні переможених. Тут потрібно єдине – повернути керуючу компанію, комунальну в район, повернути людям право вибору і влаштувати конкурс. Ми зараз ось вже близько 300 підписів зібрали. Ось ще люди підходять. Значить, ми віддаємо у міську раду, ми віддаємо у облдержадміністрацію для того, щоб, аби звернути увагу, ми віддаємо у антимонопольний комітет. Коментувати ситуацію на мітингу поліцейські відмовились, перенаправивши наших журналістів до неіснуючого джерела. По завершенню мітингувальники сіли у автобуси та поїхали. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Харкові відбувся всеукраїнський турнір юніорів з греко-римської боротьби. Миколаєвець Ігор Курочкін переміг у ваговій категорії до 60 кілограмів. Другими призерами стали товариші по команді Сергій Гринчук, вага до 55 кілограмів, і Стас Степанов до 87 кілограмів. Третє місце зайняв Володимир Різніков, вага до 97 кілограмів. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться вже по обіді о 13:30. Приємного вам дня!